Летать в Канаду без виз украинцы смогут лишь через несколько лет. Так считает вице-премьер-министр по вопросам евроинтеграции Иванна Климпуш-Цинцадзе. По ее словам, Канада пока не готова к активному диалогу о введении безвиза между нашими странами, но перспектива все же есть. Я не бачу сьогодні, щоб був такий повна готовність канадської сторони залучитися до активного діалогу і вже там виробити дорожню карту, як ми можемо відміняти візи щодо України. Це не питання, яке безперспективне, але це питання, яке займе кілька років, я переконана.